Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Сьогодні відео вийде вчасно, тобто без ніякої прем'єри. Та і вчора я дивився, щось ви не особо коментували, бо видно пізній час, і там було взагалі десь у прем'єрі. Сьогодні подивився, бо я пішов, типу, спати, не буде до кінця ролика. Та там було десь 4 людей зайшло, прокоментувало і пішло. Привітали трохи з Люкошу, за це вам велике дякую. І більше вже не було людей. Тобто, видно, пізній час і не заходили. Ну, сьогодні, слава Богу, не буде прем'єри, бо я вчасно попадаю, тому такі справи. Сьогодні я думав піти в магазин щось взяти, бо я казав, що вчора може пончики якісь візьму, ще там якісь від того піца Понтіно, то знаєте, що ми брали ті в картоні, там були різні піца, то піца Понтіно завжди називається. Ну, я того не хотів взяти, думаю, піду сьогодні в ларок. І я ось таку картоплю купив у них там в ларку, щось. Ця камера то темніє, то світліє. Кончені камери. Кончена камера. Просто добре. Зараз ми її зацінимо. Бачите, в якихось спеціях, приправах. Не знаю, може ми і на неї реагували, на цю картоплю фрі. О, я пам'ятаю, ми реагували на картоплю фрі, але ми реагували на басейнах. Пам'ятаєте? А це у нас, тут у моєму містечку, тому це зовсім інше. Ну так, на вигляд то саме, але там, ну розумієте, у різних місцях можуть бути продукти різні. Типа там може бути зажирна картопля, тут у нас може бути засолена картопля, або за дуже перчена. Тому такі справи, ми можемо з різних місць пробувати картоплю фрі, там бургери, хот-доги, лаваші, паніні. Тому такі справи, народ, погнали до картоплі фрі. Let's go. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на картоплю фрі з приправою, правою. Дивіться, типу вже є телефон, але говорить по телефону і то довго, бо там якийсь його чи найкращий друг, чи що позвонив, коротше, нема що зачитати. Я записав, думаю, вийде, ні, він говорить по телефону. Тому я записав, тоді якщо тоді може завтра зачитаємо. Я бачу, що там привітало дуже класну з Люку Завалюк, одна дівчина, я той найкращий коментар записав. Ще мала би з Люка, по ідеї, сьогодні відреагувати на цей коментар і зняти YouTube Short. Ну, надіюсь, вона зніметь. Тому дякую за привітання, що ви все-таки не були байдужими, бо я думаю, зараз вам її покажу, ви такі, типа, мало хто напише. Ну, все-таки там я рахував до 15 коментарів було під вчора під відео. В прем'єрі було лише 3-4, а в коментарях було непогано, що за це вам велике дякую. Тому поїхали, зачитаємо. Давайте, під 26 травням чи вчора. Маргарита Ріта, з Люка Завалюка ти красива, з Люка Завалюка ти щаслива. Будь завжди на позитиві і завжди очікуй дива. З днем народженням тебе. Дуже дякую. Це мені найкращий коментар сподобався. Його треба що закріпити. Я його сьогодні закріплю. Та. Дякую за привітання. З Люці. Дуже приємно, ну дуже обрадувалась цьому коментарю. Ну і мені теж сподобалось. Алоне Паріж, я думаю, 19, типа, років з 2004-го. Ну, я правду не скажу, але, ну, трохи там не попадаєш. Коротше, підказка, не попадаєш, та. Джек Норріс, ви класна пара, бажаю вам відпочити класно удвох на берегу моря з ним народженням. Дуже дякую, ну, ми удвох не будемо. Ну, я поняв, там можна на одиниць, на одиниці. Ну, самі ми можемо десь там піти, та й будемо самі, та. Як десь відсторонимось, підемо далі в інше місце, то будемо самі, та. Тому такі справи, дякую за коментарі. Але ти написав, що ви класна пара, та. Ну, щось не дуже, ми, знаєте, якби суто, ну, ми просто як друзі, знаєте. Тобто ми не є пара, ми просто дружимо, суто у нас такі, типу, дружні стосунки, та. Що, тобто таких, то немає, та. Тому такі справи, давайте до картоплі. Поїхали. Let's go. Так, коротше, що, їм, та, садочок. Ага. Я нагадав, який я шорт мав сьогодні знімати, бо я не міг нагадати. Тепер я нагадав. Ну, нічого, добре, поїхали. Непогано. Мені подобається. Я думаю, який я шорт мав сьогодні зняти. Тепер нагадав. Не знаю, скільки стати, 8 з плюсом. Так, у мене тут годинник. О, оце якраз засолено, так. Забагато приправим. Ну, тоді просто 8. Дуже якась солена приправа трохи. Ну, давайте все зараз. Оця порція, щоб ви розуміли, всього 25 гривень. Тобто... Ви розумієте.
25 гривень, не дуже. Ну, маленька порція, треба було якби дві порції за 50, ну я не брав. Думаю, цього достатньо. І з одної сторони 25 гривень хоча б не так дорого. Правда, мало, так. Смачно, та, але мало. Давайте ще пару картоплин в рот закинемо, щоб дати точну оцінку. Коротше, просто 8 балів. Щось такого, знаєте, на 9, 8 з плюсом теж нема. Давайте окремо оближимо приправу, окремо картоплю. Поїхали. Не можу дати. Коротше, по 8 балів. Тут ще бачу приправа є. Може її облизати, попробувати, ну. Ліпше цього не робити, дуже солена. Приправа, напевно, 7 балів. Бо дуже солена, 7 балів. Добре, знаєте, що я придумав? Змішати гірчицю з майонезом. Получиться соус. І ми завдяки цьому соусу попробуємо, що в нас лишилося з картоплі. На YouTube-шорті попереду цього не буде, бо і так дуже мала, мала порція. Тому тільки на це відео. Тому поїхали, попробуємо. Змішати соус з майонезом. Ну, тобто, змішати гірчицю з майонезом. Правда, я це не дуже люблю, бо то, що, ну, як вам сказати, гірчиця пекуча, так? А майонез нормальний, але разом якось не дуже. Так, давайте я насиплю майонезика. Все, я насипав. Зараз кише. І дамо гірчиця. Гірчиця гостра домашня. І ми зараз попробуємо, що воно буде як на смак. Я це люблю змішувати, але я це знав, типа, по ресторанах я ходив і зрозумів, що як це змішати одне з другим, виходить соус. Тому такі справи, давайте змішаємо. Скільки в нас там часу? Я то, знаєте, беру вже цей годинник, щоб те орієнтуватися. Ну, змішаємо зараз. Ну, коротше, камера йде туди на місце, зараз вам покажу, що ти й до чого. Так. Поки змішую, розкажу за свого любимого кумира Енергія. Ну, він якийсь такий, знаєте, або самозакоханий удає себе, або або ігнорист, не знаю. Коротше, він тільки що стрімить. Напевно, дотепер, на момент запису цього відео, він ще стрімить. Спілкується з аудиторією. Пише, каже, чого ви не задаєте мені питання? Давайте спілкуватися. Я йому пишу у чаті, бо то він російський, українською ніколи не зрозуміє мову. Я йому пишу, привіт, а ти зарабатуєш на Ютубі? Бо просто в нього зараз вже 19 тисяч підписників. Загальний в них переглядів у нього щось там 11 мільйонів. У мене 8, в нього 11. І я у нього запитався, чи він зміг підключити, типу, монетизацію, чи він заробив. Нічого з жодного, просто проігнорив. Пф, нафіга ти кажеш, пишіть мені в чаті, а не це. Ну, просто він, видно, в темі заробітка не хоче відповідати. Ну, дивна людина. Я стараюсь на всі коментарі відповісти, хто мені що задає. Ну, звичайно, якщо це нормальні коментарі. Ну, якщо тупі, то ясно, що ні. А суто, якщо в такому плані, чи заробітка, це якийсь пофігіста. Коротше, у нас зараз 16... Майже 15. Ну, ще нема 16. То 16, коли буде на 4, то буде 16-20, так. Ну, в принципі, таке. Коротше, не розумію цю Енергію, більше писати не буду. Не йде до сраки, так. Добре, соус у нас такий. Давайте зараз цінним соусом, щоб ви мені не свистіли в коментарях, що ну, ти коло берега все рівно то саме їв. По-перше, не коло берега, а коло басейна. По-друге, там краща атмосфера, ти коло басейна. Тобто, круто, краще, ніж тут вдома. По-третє, в кожному ресторані готують по-різному, тобто там може бути зажарена, тут може бути засолена, в іншому ресторані може бути підгорівша, наприклад. Ну просто в кожному свій смак, тому ми пробуємо. Є такі блогери, які по різних містах катаються і пробують їду в різних місцях. Мені хотів би теж таке попробувати, то, що вони по різних місцях пробують різну їду. Це цікаво, це, мабуть, має бути смачно, тому такі справи. Подавайте соусом. Чому я вирішив все сьогодні два в одному і соусом і саму? Бо я не знаю, чи буду картоплю брати у них. Тому таке. Попробуємо зараз. Ну. Не поставлю 8. Ну, мені не дуже подобається. Воно гірке. Просто 8 балів знову. Нічого такого вау сказати немає.
От тепер 16:15. Так, вже соус майже доїли. Ми зараз спробували саму картоплю з соусом. Ну, можна в іншому місці купити ще з картоплю з соусом. Ну, я буду лише саму картоплю їсти по місцях. І гамбургери теж. Можна ще раз купити в цій бутці саму картоплю, але переругувати з кетчупом або самі гірчицю. Пишіть, як вам. Картопля з майонезом сама, картопля з гірчицю, картопля з кетчупом. Соусом вже ні, бо я вже її їм. Так. Тому пишіть. Не лінуйтесь. З одної сторони, добре, що я на його телефоні вам не зачитав. Ну, бо розумієте, я сьогодні зранку взяв у нього телефон, так нервувався, психопіз... Капець. Типа... А, я це вже зняв шорт на цю тему сьогодні, теж, що хочеш прогорнути сторінку, почитати коментарі. Не пускає ні вліво, ні вправо. Цей ремонтер, який йому... Це новий цей, типа, ремонтер. Він, коротше, раніше лише продавав телефон, тепер він вже екранами почав робити людям. І почав робити хірово, хочу вам сказати, бо... Зробив він той екран, ну і що? Типа на вигляд нормально, користується, лагає сильно екран. І нічого не можна з телефоном зробити. Це такі нерви пішли на сьогодні на той його телефон, що з одної сторони добре, що видав. Десь другим разом зачитаємо, якщо вийде. Не хвилюйтесь, я попрошу Шезлюку, щоб вона повідповідала на ці ваші вітання сьогодні. Тому не обіжайтесь, без відповіді ви не залишитесь, так. Шезлюка віддасть, хай вам всю відповідь, так. Так, тому такі справи. Давайте ще з хлібом гірчицю оближимо, і все. Так? Так. Коротше, у нас ще лишається пару хвилин. Давайте доїдаємо. Я думаю, що я викладаюся в час. Чекайте, десь 16:40, то десь, ну, приблизно. Так. Тобто так. Так, хлібчик. Що це хліб? Хай буде якийсь надломлений, так? Ну, ми його такого просто... Щось після цього соусу захотілося страшно пити, ну то воно і того є. Тут лише частинка чаю. Уже немає. Так, давайте. Які у нас плани на завтра? Я хотів стати на 6 чимось, зняти вам контент, але не вийде, бо вони йдуть на базар з телефоном. Хоча, може, вона би лишила. Ну, я можу не встати, я не знаю. Я ще поговорю. Коротше, якщо не вийде, 17:27. Нічого поганого тут не бачу. 17:27, та й по всьому, так. Ну, вроді все, розказав, що мав. Знаєте, ще за кілька слів за цього енергію. Ну, типу, він... Круто, що він спортом займається. Круто, що він завжди на позитиві. Круто, що він класно жартує. У нього жарти, так. Але... Це, як-то, самовподобання, тобто, самозакоханість убиває людину, це точно. Типа, я самий крутий, він відповідає людям, як бути таким, як ти. Ну, на жаль, ти не родився мною, треба родитися мною, щоб бути мною, бо я, типа, самий найкращий. Щось він нам каже. Це самозакоханість, це як-то, ігноріст, як-то. Ну, егоїст, так. Самозакоханий егоїст, тобто... Так у більшості таких теж не особо люблять, бо то, що о, сам себе любить. Кого нічого полюбить, як не самого себе. Самозакоханий буде себе у дзеркало сам себе цілувати, тобто, розумієте. Таке. Добре, дружні, я вийв. Ось так. На цьому все. Радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Не забувайте про активність. Все-таки YouTube останнім часом, ну, хоча б лишає тих 10 лайків, 11, тому діло за вами. Підписуємося, коментуємо, спілкуємося разом. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд. Завтра побачимось в великому відео. Сьогодні давайте постараюся вкластися до 10 або більше шортів. Всім па-па-па-па. Бувайте, дружні. Пока. Все доїли. У смітник відправляємо там. Прямо зараз. 3, 2, 1. Все. Завтра, може, піду на базар. О, баранчиків. Так. Ну все, завтра тоді постараюсь баранчики взяти, так як просили. Пока. Бувайте.